Свиняча інтелігенція. Про хліб святий. Купив дядько худу свинку, аж щетина дибом, та й став її годувати купованим хлібом. Розжиріла, знахабніла, свиняту порила і хазяїну своєму якось заявила: «Ви мені цим хлібом сала залили за шкуру, через нього зіпсувала всю свою фігуру. Подивіться ви на мене, якою я стала, ноги повні, наче довбні, талія пропала. Діставайте вітаміни, не носіть мучного, я не хочу хліба їсти, бо вредить від нього». Отакі слова сказавши, люта і сердита зафутболила хлібину рилом із корита. Наша байка коротенька натяка на то, важка наука. Один дресирувальник років із 5 учив свиню писати і малювати. Та не навчилася нічому тупорила, своєму вчителю 2 пальці відкусила. Сюжет підказує моралі лапідари. Ахінея. Колись, гуляючи по волі, без поводів і без сідла, рисак у полі на роздоллі зустрів сердитого осла. І той, з хвоста скрутивши двійку, на рисака поліз у бійку, до горла кидався весь час, та не добився перемоги. Рисак ударив тільки раз, осел упав і витяг ноги. Ту битву бачила свиня і потім так розповідала: у дурнуватого коня була стратегія невдала. Осел же був немов вогонь. Він наступ вів талановито, рисак звихнув собі копито, коли по морді бив його. Так, ігноруючи усе, свиня ліпила ахінею. Граціозність. Хвалилася та чванилась свиня: «Я, сестреньки, пережену коня. Всю зиму я полову їла ячну, зате фігуру зберегла ізящну. Не те, що там в сусідньому селі. Свиней одвисло сало до землі, ні грації, ні талії, нічого. Як опуститись можна до такого?» Наслухалася Льоха Балачок від молодих сучасних жіночок та про фігуру піклуватись став. Начитаність. Свиня під дубом віковим по горло жолудів наїлась, добряче виспалась під ним і рити корінь заходилась. Із дуба ворон крикнув їй: «Це шкодить дереву, не смій!» Свиня обурилась: «Ти хам! Ти тютя безголова! Ти щось нове придумай сам! Читала я Крилова, а ти цитатчик, демагог, фальсифікатор, щоб ти здох!» Мораль тут ніби й не складна, та досить злободенна, страшна свиня, коли ніссе ні те. Чорт знає, що воно ніссе ні те, ніщо. Літає хто зна де і робить чорт на що. Ніякий біс не зна, чого він там шукає. Тому довір'я вже давно не викликає. Отак одна свиня, що викриття. Всі хвалять голуб, чистота, завжди гарненький, мов картинка. А он у нього до хвоста вчепилась жовта соломинка. Ось цим і викрита брехня. Всі голуби – то мацапури. Та крило виткнувши ледащо. Трудолюбивий садівник, чудесний виростив квітник, такого чуда неземного, що не було ніде ні в кого. У той квітник одного дня зайшла забрьохана свиня. Серед краси лягла тварюка, на сонці ніжиться і хрюка. «Чому фотографа нема? Ану покличте, хай зніма. А садівник чого стовбичить? Йому стояти тут не личить. Тут я, хазяйка, все моє, а він лиш фото зіпсує. Бува, труяще зробить».
гонор. Собака гордо мовила свині: «Ага, я друг людини, а ти ні». Свиня кирпата хрюкнула зухвало. Далекоглядність. Свиня, уздрівши цуценя, що спочивало в холодочку, захрюкала: «Здоров, синочку!» Не втримався кабан один, обурився: «То ж сучий син, чого ти лащишся до нього?» Але свиня сказала строго: «Воно сьогодні сучий син, а підросте, увійде в чин. Той пригадає, хто вітався, а хто бундючно відвертався». І вийшло точно по свині. Минали, йшли за днями дні, із цуценяти виріс псюга. Свиня радіє: «Маю друга». А грубіяна кабана замучив псюга сатана, хвоста обгриз, обдер все рило, хоч відправляй уже на мило. Самооцінка. Свиня сказала леву біля гаю: «Собі ціну я дуже добре знаю. Гуртом за мною ходять кабани, у мене всі закохані вони. Та не такого серце моє хоче, за тебе заміж вийшла б я охоче». Лев подивився з-під кудлатих брів, сердито рявкнув і в кущі побрів. Тепер свиня та скрізь і всюди хрюка: «Ах, лев отой, такий дурний звірюка! Йому саме у лапи щастя йшло». Свиняча невдача. У літню спеку, у обідній час, дрімає голуб, сівши серед двору. Свиня до нього та зубами клац, а голуб пурх і полетів угору. Дарма. Тупорилі дамочки. У теплий день, погожий навесні, зустрілися у полі дві свині. Умилися, присівши над струмочком, понатирали ратиці пісочком, нафарбували рила буряком, підмалювали брови кізяком, на бігуді щетину накрутили і рохкотіли, тобто говорили: «Ах, кабани, противні кабани, усі вони гуляки й джигуни, обманщики, кривляки й брехуни, усі однакові вони». А біля тих свиней крутилися кабанчики, з якими свині завели романчики. Мораль як... Хвала. Був у хазяйстві кабанець. Хазяїни його хвалили, коли ж він виріс, обсмалили і з'їли сіллю. Та й кінець. Яка ж то радість, благодать, коли тебе шанують, хвалять, та не радість. Бунтарство. Оточили ситі свині велике корито, їдять, сопуть та хрумкають смачно працьовито, а під свинок до корита хотів би пролізти, але свині не пускають, не дають поїсти. Поштовхався він позаду, відбіг до загати і став свиней ненажерних гостро викривати. Дармоїди безсоромні, кендюхи, барила, та коли ж почервоніють чорні ваші рила? І сказав своїм підлеглим головний Кнуряка: «Пустіть його до корита, нехай не патяка». Розтопились, пропустили крикуна малого. Час минув, і нині страшно глянути на нього. Розжиріло, знахабніло, куди твоє діло? Молоденьких поросяток десятьох заїло. Тож буває, дехто правду чеше всім відкрито. Зла втіха. Запитала свиня дика кабана старого: «Ти чого такий веселий? Радуєшся з чого?» А той каже: «Посварився учора з ведмедем, не згодився глитаюга поділитись медом. Так сьогодні він уранці спав іще в барлозі, а я своїх поросяток підняв по тривозі, працювали до обіду, аж тріщали рила, і зарили у барлозі клятого бурмила. Навернули гору глини, влаштували танці, запечатали навіки, як в консервній банці. Отак дехто із двоногих трудиться й діє».
ситість. Зустрілись якось кабани. Один пузатий, аж розлогий, другий худий та довгоногий. Були знайомими вони. Тому й спитав кабан гладкий: «Скажи, чого це ти такий? Чого ти рило відвертаєш? Чом про життя не розпитаєш?» Худий сказав: «Чого питать, коли так усе видать? Живіт товстий і пика сита, дорвався, значить, до корита». Гладкий обурився на це: «Не пика в мене, а лице. І не завидуй, що жирію, бо я сердечник, я хворію. Ну так тоді до нас іди, ти із калюш поп'єш води, ти похарчуєшся травою, хворобу зніме як рукою». Ще більш обурився гладкий: «Ти сам з калюжі воду пий, у ній бацили та мікроби, та інші збудники хвороби. Ехінококи та глисти до смерті можуть довести, схопити можна там гастрита або хронічного коліта, або ангіну й геморой. Зустрічаєш часом і людину, що сильно знає медицину».Хвальба. Сірка побачивши, сказав гладкий кабан: «Мене нагородив хазяїн мій Іван, ділами добрими його я так прославив, що золоте кільце мені він в рило вставив». Сірко оскалився і відповів на те: «По-перше, вставлено кільце не золоте, ну, а по-друге, ти одержав нагороду не за діла свої». Першість. Рохкав, хрюкав, вихвалявся після виставки кабан: «Вийшов я на перше місце, це вам правда, не обман». «Годі, — кінь озвався збоку, — даром кирпу тут не дмим, тут не дуже честь». Бездумність. Сидить задуманий індик, свиня побачила та й вкрик: «Чо ти голову повісив? А киш звідсіль, мислитель бісів!» Мораль проста виходить з цього, таких, на жаль, чимало. Зачароване коло. Веселий півень заявив свині: «Як вам не сором? Вся ви в багні!» Свиня зраділа, критика до діла, сходила в баню, потім півня з'їла і хрюкнула: «Сам винен, паразит, нагнав мені купанням апетит». Цей випадок. Мемуари. Ой, ховали півника, співака чудового, у труні мальованій несли безголового. За труною йшла свиня і ревно голосила: «Ах, який це був талант! Що була за сила?» А тепер ота свиня пише мемуари, як до смерті довели півника нездари, як за півником вона... Сентименти. Свиня Кирпата в холодку лежала, під зелененьким дубом спочивала, а у гаю співали солов'ї та чарували, тішили її. Від насолоди мліла, тупорила, сама собі тихенько говорила: «Коли я чую в лісі солов'я, горить і тане вся душа моя, і я готова зрання і до смеркання вбирати серцем дивне щебетання». І тут вона помітила кнура, що мимо мчався чорний як мара. Про все забула, дрібно затремтіла і за кнуром галопом полетіла, і вже не чула більше солов'їв, а прислухалась, як той кнур сопів, як рохкотів, як тупотів ногами. Мораль, тихенько скажемо між нами: 100 соловейків, молода свиня. Бундючність. Коня побачила свиня, така кругленька та повненька: «Ага, мені дали звання, уже я звуся рекордсменка. Я й для науки дорога, уже вивчають екскурсанти,
Який мій вік, яка вага, які в мене є таланти? Я вже не просто хрюкаю, займаюся наукою. А кінь як пирхне, перестань, тут городити ахінею. Свині тули хоч 10 звань, вона лишається свинею. Неправду кінь сказав, ой ні, коли звання дають свині, вона з високою. Естетичний смак. Рано вранці Солов'єві сказав кабан дикий: «Ти неправильно співаєш, плутаник великий, подавай для перевірки мені свої ноти, я поправлю недоладні звуки і звороти. Ти співаєш тьох-тьох-тьох, а потрібно рох-рох-рох. Звідки вивести мову?» Батечко. Оженився кабан на кругленькій свині. Прожила вона з ним цілий рік і 3 дні. А тепер рохкотить, як же далі з ним жить? Він же ледер, весь час у калюжі лежить. Розлучилась би з ним дармоїдом таким, але діток своїх годуватиму чим? 18 малят народила йому, а які я з кнура аліменти візьму? Тут мораль нескладна і гранично ясна, на бездумних людців натякає вона, що ледаче саме без копійки сидить. Надія. У свинарнику холоднім порося трясеться, і коли те новорічне свято вже почнеться? Ну же, дітки, повелися, обізвавсь кнуряка. Саме не зна недолуге, провіщо патяка? А ти каже, я ж на свято тільки й надіюсь. Свинство. Свиня опоросилась 4-й раз підряд, у неї появилось 10 поросят. А через тиждень діти набридли тій свині, не хочу годувати їх. Нащо вони мені? Нащо псувати фігуру? Як я ще не стара, і можу вийти заміж за іншого кнура. Тут головне не байка, важлива тут мораль, хоч дітки і поросята, а все ж. Сирітство. Поросятко все хворіє, незвісно й чого, і ніхто не пожаліє бідного його. Ні скоринки, ні лушпайки ніхто не приніс, навіть мати відвернула свій керпатий ніс. У малого поросяти велика рідня. Висота. Я давно у тебе, татку, хочу запитати. Ти скажи мені, чи свині яблука їдять? Батько мовив, звісно, їли б. Тільки в тому суть, що вони не огірочки, високо ростуть. І напрошуються з цього висновки прості –